погода. А це вже Соня буде. Який тут дух є? А що там за вопрос? Обувь тепла. Ну, якщо чесно, на мою думку, можуть так само прийняти, як вчора, пару законів. І думаю, що знову будуть відтягувати на завтра, на післязавтра будуть годувати людей. Але, в принципі, це вже нема куди відтягувати. Ще більше і більше народу з'їжджається на Майдан, на барикади сюди. І це вже, так сказати, треба відступати і звільняти президентське крісло. Кажу одне, якщо Азаров пішов, значить ми чогось добились. Мабуть, Янукович зложив лапки. Краще нехай так і зробить, бо ми звідси не підемо, доки не отримаємо перемоги. Готово.